Волонтер Олег шуфлею набирає книги. За спиною в чоловіка кілька бусів із російською літературою. Насправді приємні відчуття. За словами Олега, він також долучився до збору книг в рамках безстрокової акції «Російську літературу на макулатуру». Взагалі не шкода. Тобто навпаки, було б ще би здати. Проєкт «Російську літературу на макулатуру» ініціювали волонтери Поділля спільно з Хмельницькою міською радою 9 листопада в День української писемності і мови. За словами волонтерки Анни Маєвської, спочатку планували збирати книги протягом кількох тижнів, вирішили продовжити акцію на невизначений термін через її популярність серед містян. Сьогодні нам щодня на волонтерську пошту приносять коробки з різними книжками. До слова сказати, близько 80% цих книжок – це російська пропаганда, особливо дитяча, де дуже активно прославляють російські наративи і де активно нівелюють все українське. За тиждень, каже Анна Маєвська, наповнюють бус російськими книгами. Окрім пропаганди, було багато сучасних, на жаль, книжок, які були видані вже в 2000-2005 роках, відомих на сьогоднішній день видавництв українських, які, дякувати Богу, станом на сьогодні міняють свою політику і друкують більше української літератури. Це книги побутового характеру, романи. За три місяці волонтери зібрали на макулатуру понад 20 тонн російської літератури. Виручені з проєкту кошти вони планують направити на потреби українських воїнів. Станом на сьогодні ми вже зібрали понад 70 тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на купівлю патронів специфічного калібру, якими користуються наші снайпери, які дуже їм потрібні. Принести російську літературу Хмельницькому, за словами Анни Маєвської, можна в управляючу муніципальну компанію, що є в кожному мікрорайоні міста. Керівник однієї з них, Ігор Білокриницький, каже, до акції долучаються і працівники установи, і відвідувачі. Спочатку люди були не дуже активні, потім активізувалися. Останній раз ми здали близько 50-60 кілограм. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.